Наша знімальна група стала очевидцею того, як розпочався вечірній обстріл поблизу Маріуполя. Репортаж із передових позицій біля окупованих Саханівки і Комінтернового від Марії Малевської. Новоазовський район. 10 хвилин автівкою від виїзду з Маріуполя, і вся дорога та лісосмуги позіхають вирвами. Десь 5:20-5:30 ранка. Так наші брати нас. Ці підступи до міста боронить перший окремий батальйон морської піхоти, що вийшов із Феодосії після анексії Криму. Боєць на псевдошоколадка проводить екскурсію свіженькими прилетами. Раніше вони старалися якось під вечір. Починало темніти, почалися обстріли. Зараз вони активізувалися зранку. Подивіться, що зробили з машини. Можете собі представити, її повністю всю наскрізь прошило. Що може зробитися з людиною? Били прицільно, влучно. Залітало й до бліндажів, та хлопців усередині тоді не було. Хоча одного з морпіхів таки поранило, не тяжко, ушкодження скалкове. Ну, такі мінські домовленості. Що це прилітало? 122-й снаряд, артилерія, САУ. Лише на своєму напрямкові морпіхи нарахували за останні дні аж 18 ворожих безпілотників. За допомоги них противник коригує вогонь. Ось за собі. Свіженьке? Да. Близько 6-ї вечора розпочалося бахкання. Чутно, як гатить по околицях Широкиного. Хлопці радять нам їхати. Працює важка артилерія. Ну, це вже почався бій. Починають обстрілювати наші крайні позиції. Ну, звісно, наші дають відповідь, щоб хоч якось прикрити наші передні рубежі. Оце працює 120-й міномет. Поливають із боку захоплених Комінтернового та Саханки. Починають, як тепер, надвечір. Віднедавна ще й на світанках. У нетривалі години затища розпочинають словесний бій. Кажемо, що йдіть сюди, сяди. То побалакаємо, що там ті мінські домовленості. Не хочуть. Кроп, йдіть домой. Так я вдома, це моя рідна земля. Це ви так їм по рації відповідаєте? Ні, чого, так кричимо, ну 400 метрів, як ви думаєте, вночі. Марія Малевська, Олександр Бринза та Андрій Петров. Програма «Вікна СТБ».